Доброго вечора усім, хто зараз з нами. У жовтні уряд затвердив зміни до програми субсидій. Чи побільшає субсидіантів на Тернопільщині? Про це говоритимемо сьогодні. І наш гість студії – директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Доброго вечора. Доброго вечора. Розпочнемо розмову уже за мить, а поки переглянемо сюжет наших колег. Лучанка Галина Степанівна – пенсіонерка, мешкає з чоловіком у двокімнатній квартирі. Жінка каже, щорічне збільшення вартості комунальних послуг позначається на сімейному бюджеті. Раніше отримували субсидію, а зараз не знаю, як буде, тому що дочка приписана з внуками в нас, а живуть вони в другій квартирі. Там приписаний зять, от і не знаємо, чи нам тепер дадуть субсидію, чи не дадуть. З таким питанням до фахівців органів соцзахисту часто звертаються волиняни, каже заступник директора департаменту соцзахисту населення Людмила Сірбіненко. З її слів, при призначенні субсидій враховуються доходи подружжя, незалежно від місця їх реєстрації. Сім'я за різними адресами зареєстрована, звертається за призначенням субсидії, то в дохід дружини буде включатись дохід чоловіка, незважаючи на те, що він зареєстрований в іншому житловому приміщенні. Коли звертається за призначенням субсидії чоловік, то в дохід його, чоловіка, буде включатися дохід дружини. Наш народ знайшов лазівку, як обійти ці правила нові по призначенню субсидій, вони просто-напросто розлучаються. Якщо є неповнолітні діти, то це розлучення відбувається через суди. Якщо неповнолітніх дітей немає, тому вони розлучаються через раз. Навіть була така пара, мої клієнти, вони прожили в шлюбі понад 40 років, фактично їм зараз майже по 70, і вони теж прийняли рішення розлучитися, оскільки фактично так склалося ще за їхнього життя, що вони прописані в різних місцях. І зараз таких досить пар по всій Україні, я знаю, дуже багато, які розлучаються суто із-за призначення субсидії. У деяких випадках, коли у квартирі пенсіонерів зареєстровані діти, які фактично з ними не мешкають, родина може отримати державну допомогу, каже Людмила Сірбіненко. Вони можуть звернутися на комісію при районних державних адміністраціях і заявити про те, що вони хочуть призначити тільки на себе. При цьому особи, які не проживають, повинні підтвердити факт проживання в іншому місті. У жовтні Кабінет міністрів вніс зміни до програми житлових субсидій. До сукупного доходу не враховують аліменти та дотацію за молодняк великої рогатої худоби. Державну допомогу відтепер надають, враховуючи опалювальну площу житла, а не загально. За рішенням комісії її можуть отримати родини, де є нарко- чи алкозалежні працездатного віку. В такому випадку потрібно довідку від лікаря. Людмила Сірбіненко розповіла, за призначенням субсидій волиняни активніше звертаються з початком опалювального сезону. Минулого тижня до органів соцзахисту області надійшло 5 тисяч заяв. Зі слів посадовця, торік в опалювальний період субсидіями користувалися 167 тисяч волинських домогосподарств. Скільки їх призначать цього року, стане відомо у грудні, коли спеціалісти опрацюють усі заяви. Нагадаю, наш ефір можна дивитися також на нашій сторінці у мережі Facebook, а також є можливість телефонувати у студії за номером, який ви бачите на своїх екранах. Нагадаю, у нашій студії директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Отож, ми в сюжеті побачили про деякі зміни, які запроваджені урядом. Хочу, щоб ви докладніше розповіли, що безпосередньо змінилося для жителів краю в отриманні субсидій. Перше, хотів би зазначити про те, що така важлива зміна, що субсидія призначається не на півроку, а на рік, так як було раніше. Це дасть змогу автоматичного перерахунку всіх субсидій, які діяли в літній період. Тобто, якщо на території області у нас було призначено 83 тисячі в неопалювальний період субсидій, то цим людям не потрібно звертатися із заявою і декларацією, чи з поновленням документів на опалювальний період. Тобто, для тих громадян, які мали субсидії літом, щоб просто сказати, то вони автоматично перерахуються на опалювальний період. Це важлива зміна, це зменшить кількість черг, тому що тільки будуть приходити люди, які будуть наново звертатися, які не зверталися літом. Також хочу зазначити, що до сукупного доходу не враховуються сплачені аліменти. Також важлива зміна. І досить важлива зміна – це коли
ми виходили з обласна державна адміністрація, виходила на Міністерство соціальної політики пропозиції, бо дуже було багато звернень щодо обмеження права на призначення субсидій, коли загальна площа житла перевищувала 120 квадратів для квартири і 200 квадратних метрів для індивідуального будинку. В цій зміні внесено, відкоректовано це, і не буде враховуватись для визначення права на призначення субсидії загальна площа, а буде враховуватись опалювальна площа. Це справедливо, це правильно. Тобто ми маємо на сьогоднішній день норму, що субсидія не буде призначатися тим громадянам, яких житлового приміщення площа опалювальна для квартири перевищує 120 квадратів і перевищує опалювальна площа 200 квадратів для індивідуального будинку. Також дано право комісіям призначати субсидію, якщо є складні обставини в сім'ї. Тобто є важкохворі, якщо є довідка лікарської консультативної комісії, то субсидія призначається за рішенням комісії. Також така важлива зміна щодо обов'язкової плати. На літній період була така норма, що незалежно від того, скільки спожито житлово-комунальної послуги, але обов'язкова плата сплачується в повній мірі. З 1 жовтня сплачується тільки фактично використана житлово-комунальна послуга, якщо вона вимірюється засобом обліку. Тобто, для прикладу, якщо обов'язкова плата за природний газ складає, наприклад, 400 гривень, а спожито на 200 гривень природнього газу, то не потрібно платити повністю обов'язкову плату 400 гривень, а платити тільки 200 гривень за фактично спожитий природний газ. Також є зміна щодо права, знову ж таки, розширено право комісії щодо сплати єдиного соціального внеску. Дано право комісіям також надавати субсидію безробітним в сільській місцевості. В містах, якщо ці безробітні перебувають на обліку в центрі зайнятості, і також надано право призначати субсидії на загальних підставах громадянам, які працюють офіційно за кордоном, і там сплачують єдиний соціальний внесок. Тобто податок в тих країнах, з якими укладено міжнародні угоди щодо пенсійного забезпечення. Отже, такі зміни затверджено урядом. Також нагадаю про те, що віднедавна і уряд прийняв рішення про те, що ціна на газ зростає на 23%. Безпосередньо більше платити доведеться вже з 1 листопада. Чи відомо причини змін до програми субсидій? Я хочу сказати, що для тих людей, які будуть отримувати субсидії, то зміна тарифів не буде впливати на їхню обов'язкову плату, тобто на їхні витрати сімейного бюджету. Вони будуть платити в межах соціальних норм обов'язкову плату в залежності від доходу, тому що субсидія призначається в залежності від доходу сім'ї і визначається обов'язкова плата. При зростанні тарифів то зросте кількість наданої субсидії державою для сім'ї. За новими умовами, відколи призначатимуть субсидії і коли потрібно звертатися, якщо, припустимо, вже дехто з жителів краю відтепер може претендувати на субсидії? Те, що я говорив, для тих людей, які звернулися з 1 травня і отримують субсидії, то вона буде, потрібно буде звертатися, знову ж таки, після 1 травня наступного року. Якщо громадяни ще не отримали субсидії, а було, можливо, отримали відмову призначення субсидії на літній період, то потрібно звернутися до управління соціального захисту жовтень-листопад, але в листопаді буде призначатися жовтня місяця, зазначити в заяві, заявою декларацію до місцевих управлінь соціального захисту населення або до повноважених осіб в сільській місцевості, в сільських радах, або ми маємо великий Гая, вже прозорий офіс, який нещодавно був відкритий, або до прозорого офісу в громаді звертатися, або до уповноважених осіб об'єднаних територіальних громад. Після травневих змін кількість субсидіантів на Тернопільщині почала різко зменшуватися. Я попрошу режисера показати нам графіку, щоб ми могли побачити і порівняти, яка ситуація була у жовтні в 17-му році і також у 18-му році. Тобто ми бачимо, що на початок жовтня в Тернополі близько 9 тисяч користувачів субсидії нараховувалося, а рік тому було близько 50 тисяч. У Тернополі також різко зменшилася кількість субсидій, було 200 тисяч, і бачимо значно меншу цифру. Яка наразі ситуація з кількістю користувачів субсидій?
Так, я сказав, що кількість на 1 жовтня отримувало субсидії 83 тисячі сімей, що практично 50% менше, ніж було в літній період минулого року. Але разом з тим, враховуючи зміни до постанови Кабінету міністрів і враховуючи певні моменти щодо обмеження призначення субсидій, я думаю, що громадяни до початку опалювального періоду вони врегульовували свої, скажімо, сімейні, скажімо, щодо реєстрації, можливо, щодо там, де проживає чоловік, дружина. Були часто так, що дружина і чоловік проживають разом, але зареєстровані за іншими адресами. І я думаю, що ці питання багато родин врегулює, і в тому числі щодо людини, яка фактично не проживає, зареєстрована довший час в житловому приміщенні. Ці всі моменти врегулюються. Я думаю, що кількість звернень зросте, тому що за останній тиждень ми прийняли заяв 15 тисяч по місцевих управлінням Тернопільській області для призначення субсидії. І ця кількість зросте, враховуючи ці зміни, які ще з 1 жовтня прийняті урядом. Я думаю, що кількість субсидій буде менше, ніж минулий опалювальний період, але порівняно з літнім періодом вона виросте. І також хочу, щоб ви більше проаналізували, зокрема, нововведення, прийняті урядом, і як ви вже зазначали, що стосується, припустимо, житла. Тобто, раніше була вимога, що якщо обсяг житла перевищує норму, то тоді немає права на субсидії. Наразі це знято, йде мова лише про опалювальну площу. Яким чином це визначатиметься? Нагадайте. Опалювальна площа, розмір опалювальної площі дає обслуговуюча організація, або по технічному паспорту вона визначається житлова площа, відповідно, організація, яка надає послугу з опалення, визначає опалювальну площу і подається до управління соціального захисту населення для визначення права на призначення субсидії. Разом з тим хочу зазначити, що те, що ми вже й говорили, що не загальна площа, тобто лоджії, якщо гараж в одному одній будівлі для приватного будинку, він враховувався раніше в загальну площу, то зараз тільки враховується опалювальна площа. Але величини обмеження залишилися по площі ті самі. 120 квадратів для квартири і 200 квадратів, понад 200 квадратів, понад 120 і 200 квадратів для індивідуального будинку. Дякую. І мені підказує, що до нас телефонує глядач. Доброго вечора. Ми готові вас почути. Алло, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу запитати вас. Я разом з чоловіком не проживаю. Ми не розлучені. З різних причин я живу в одному домі, він в іншому. В нас двоє дітей. Один син приписаний біля мене, а другий студент, який не приписаний в нас. І вийде нам субсидія чи ні? Дякуємо за запитання. Я хотів би зазначити, що субсидія буде розраховуватись відповідно до ваших доходів, але хочу також зазначити, що оскільки ви перебуваєте в шлюбі і зареєстровані за іншими адресами, за іншими житловими приміщеннями, то при розрахунку субсидій там на те приміщення, де ви проживаєте, буде враховуватись дохід вашого чоловіка. І відповідно, якщо чоловік буде звертатися за субсидією, там, де він проживає, на той будинок чи квартиру, то будуть враховуватись ваші доходи. А щодо визначення права, то можна скористатися сервісом онлайн в інтернеті, щодо врахувавши ці доходи, приблизно прикинувши ваші витрати на житлово-комунальні послуги, можна приблизно розрахувати субсидії або звернутися до місцевого управління соціального захисту населення для того, щоб попередньо або із заявою і декларацією найкраще, і вони визначать право на призначення субсидії. І ще одне запитання маємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір.
На жаль, ми не можемо почути ваше запитання, можливо, через технічні проблеми. Ви можете спробувати дотелефонуватися до нас ще раз. А я хочу, щоб ви, пане Вадиме, роз'яснили ще ситуацію щодо обов'язкової плати. Ви вже зазначали, що є зміни щодо цього, саме скільки необхідно буде платити, якщо, припустимо, буде визначена конкретна сума обов'язкової плати. Так, як ми вже говорили, що обов'язкова плата визначається від доходу сім'ї. І в кожній сім'ї, в залежності від їхнього доходу, в залежності від кількості членів сім'ї, визначається обов'язкова плата. Обов'язкова плата, як було раніше, що вона сплачувалась в повному розмірі, тобто обов'язкова була до сплати в буквальному смислі, в сенсі. І, наприклад, якщо обов'язкова плата за природний газ в опалювальний період складалась для сім'ї 500 гривень, то вона щомісяця треба було її заплатити. Тепер змінено те, що тільки платиться фактичне використання природного газу. Якщо обов'язкова плата 500 гривень, а, наприклад, сім'я скористалася і використала природного газу на 300 гривень, то буде сплачуватись тільки 300 гривень фактично використаного газу. І знову маємо запитання. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Я жителька тут недалеко вашого Тернополя. У мене син живе зі мною, він розлучений, сплачує аліменти. Скажіть, будь ласка, чи мені будуть входити доходи його в субсидію? Він зареєстрований з вами і проживає, так? Так, так, так. І проживає. Він розлучений і сплачує аліменти. Він розлучений, значить, при розрахунку субсидії, оскільки син проживає разом з вами і зареєстрований, я так розумію, в житловому приміщенні, то будуть враховуватись його доходи при розрахунку субсидії, буде враховуватись на нього норма для призначення субсидії, і не будуть враховуватись ним сплачені аліменти на користь дитини. Дякуємо за запитання, також дякую за відповідь. І багато запитань виникає з приводу, зокрема, ситуації, коли є сімейна пара, вони або ж розлучені, або не проживають разом, але офіційно не розлучені. І як ми бачимо статистику, то навіть на Тернопільщині побільшало кількість розлучень за інформацією управління статистики. І це стосується, зокрема, призначення субсидій. Тому розкажіть, будь ласка, більше, роз'ясніть, щоб було зрозуміло, у яких випадках, зокрема, впливають до ходи на призначення субсидії, якщо, припустимо, сім'я розлучена або ж не розлучена, але пара не живе разом. Якщо сім'я розлучена, і чоловік, і дружина розлучені, то їхні доходи не враховуються, якщо вони зареєстровані за іншими адресами. Якщо вони продовжують проживати і зареєстровані за одною житловою адресою, то враховуються як співжителів, можна так сказати, якщо вони проживають в одному житловому приміщенні, хоча розлучені, але зареєстровані. Якщо ж вони розлучені і зареєстровані за іншими адресами, за різними адресами, то субсидія призначається як для дружини окремо, без врахування чоловіка, а бувшого чоловіка, так само відповідно чоловіка, не враховуються доходи бувшої дружини. Тому, коли ж зареєстрований шлюб, то незалежно від місця реєстрації чоловіка і дружини враховується в сукупний дохід для призначення субсидії чоловіка і дружини. І спробуємо відповісти на запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, ми вас чуємо. Ставте запитання. Я хочу вас... Алло, добрий вечір. Ми вас чуємо. Ставте, будь ласка, ваше запитання. Говоріть, будь ласка. У нас будинок побудований в 94-му році. Проживаємо двоє ми з чоловіком, пенсіонери і внучка вчиться в інституті на другому році, прописана в нас. Більше ніхто не проживає. Хата має 202,4 метра. Як ми маємо зробити? Зрозуміло запитання. Я хотів би уточнювати запитання. 202 квадратних метра – це загальна площа, так?
Ні, це опалювальний. Це опалювальний. Власне, тут можна порекомендувати ще раз уточнити свою опалювальну площу, якщо у вас опалення природним газом, щодо перевірки технічної документації щодо опалювальної площі. Наразі юридично призначити субсидії, якщо є 202 квадрати опалювальної площі, не є можливим відповідно до чинного законодавства. Але я би рекомендував би все-таки взяти технічну документацію на проведення природнього газу, якщо опалення природнім газом, напевно, швидше за все, і звернутися до обслуговуючої організації, щоб уточнити і, можливо, навіть і провести коригування опалювальної площі. Дякую за запитання і також за відповідь. І ще один аспект, який хочу, щоб ви роз'яснили, це ситуація з роботою комісій. Відомо, що комісії працювали і упродовж літнього періоду, і навіть після травневих змін, які прийняв уряд. Що тепер? Чи більше повноважень отримала комісія після останніх нововведень? Комісії діють на постійній основі при районних державних адміністраціях міст обласного значення. І ті повноваження, до тих повноважень, що я і раніше були, і я вже назвав сьогодні, це додавалося те, що мають право і безробітні в сільській місцевості, і за рішенням комісії призначатися субсидії. І якщо складна ситуація в сім'ї, особливо де важко хворі, люди також мають право звернутися за призначенням субсидії, і за рішенням комісії має право призначена субсидія бути. І крім того, є багато ще ряд випадків, де дано право комісіям приймати рішення індивідуально до ситуація, яка склалася в сім'ї. Крім того, ми націлюємо органи соціального захисту населення, щоб була принцип справедливості, тобто, щоб максимально можливо надати субсидії тим, хто її потребує. І спробуємо дати відповідь на ще одне запитання. Доброго вечора. Алло. Так, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я проживаю сама, в мене син приєднаний, але він живе окремо. Але справа в тому, що він їздить за границю, просто так їде і повертається, він там не проживає, там не працює, але їздить, да, і повертається назад. Якщо він перебуває за кордоном не більше 60 днів сукупно за період, який враховується дохід при призначенні субсидій, а це зараз це перший і другий квартал поточного року, тобто якщо він у першому і другому кварталі не був за кордоном більше як 60 днів сукупно, то ви маєте право на призначення субсидії. Але якщо ми в другому кварталі, так? В першому і другому. Він підприємець, але він є підприємець, він їздить по своїй роботі. Він не підприємець, я так розумію, що він ніде офіційно не працює. Та він підприємець, оформлений в податковій, все як має бути. А, він підприємець, вибачте, я не почув. Якщо він підприємець, то ви на загальних підставах подаєте заяву і декларацію управління соціального захисту, і йому, як підприємцю, будуть враховані доходи відповідно до... Але він має свою сім'ю і своє, він має окремо проживає, тільки в мене прописаний. Зрозуміло. Він вас не проживає. Значить, ще одна відповідь. Просто вам потрібно звернутися на комісію при райдержадміністрації і надати довідки з фактичного місця його проживання. І за рішенням комісії він буде виключений з розрахунку вашої сім'ї для призначення субсидії. Дякую. І ще один аспект, на який також хочу звернути увагу, що стосується безробітних. Тобто за травневими нововведеннями безробітні, якщо вони не стоять в центрі зайнятості, така сім'я не могла отримувати субсидію. Наразі маємо зміни, тобто що стосується безробітних у сільській місцевості, то вони можуть отримати субсидію, але лише за рішенням комісії. Так. Що стосується міського населення, то такої норми немає. Ну, що стосується міського населення, то якщо в центрі зайнятості перебувають, то мають право на призначення субсидії. Чому така градація законодавець поставив? Тому що найважче знайти роботу – це в сільській місцевості, це зрозуміло. Легше в місті,
а ще легше в місті обласного значення. Ми це розуміємо. Відповідно, така градація відбулася в постанові Кабінету міністрів. Разом з тим, кожна людина, яка не працює, також може мати право на призначення субсидії, сплативши єдиний соціальний внесок. Тобто укласти договір про добровільне пенсійне страхування з фіскальною службою, сплативши за подвійному розміру за 3 місяці, за який враховується дохід, і буде призначена субсидія на загальних підставах. І крім того, зарахується стаж, страховий стаж, тобто 6 місяців зарахується до страхового стажу цієї людини. І ще маємо буквально хвилину до завершення ефіру. Хочу, щоб ви нагадали жителям краю, що порадити робити, якщо, припустимо, людина вважає себе малозабезпеченою і не має поки що субсидії, що робити тоді і не може впоратися з високими тарифами, які вже затверджені. Я хотів би зазначити пару таких критичних моментів, які спостерігаю по зверненнях, які відбуваються до департаменту. І хочу зазначити, що перш за все треба відрегулювати питання, особливо тих людей, які родичі або діти виїхали на постійне місце проживання за кордон і вже довший час не проживають на країні. Тобто потрібно навести лад з реєстрацією. Тобто, щоб кількість фактично проживаючих в житловому приміщенні довший час відповідала кількості зареєстрованих. Тоді це зніме певні обмеження, які стосуються щодо закордону і взагалі щодо призначення субсидії, яка дійсно проживає в житловому приміщенні. Тим більше, що реєстрація в житловому приміщенні впливає тепер ні на право власності, ні на спадщину. Тобто треба дотримуватись правил реєстрації в житлових приміщеннях. Хочу сказати, що потрібно громадянам перш за все звернутися до управління соціального захисту, не знехтувати тим і звернутися за роз'ясненням до місцевого управління соціального захисту для того, щоб перевірити своє право на призначення субсидії. І крім того, не забувати, що є винятки із правил. Тобто, якщо на загальних підставах субсидія не має права бути призначеною, то звернутися до комісії щодо розгляду цього питання. Крім того, якщо людина не задоволена рішенням управління соціального захисту, вона має право також оскаржити це рішення в комісії при райдержадміністрації або міст обласного значення щодо неправильного призначення субсидії або відмови призначення субсидії. І крім того, якщо субсидія не призначена і людина вважає, що це неправильно, вона має право також оскаржити це рішення до суду. І дякую вам за розмову. І нагадаю, що сьогодні на наше запитання відповідав директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. До зустрічі в ефірі.